Сейчас. Я же никому ничего не выпустил. Аккуратно, аккуратно, а потом. Все, хлопцы, давайте, давайте, занимаем позицию. Тренуються бійці Харківської територіальної оборони, значить, які є хлопці, які прийшли з цивільного життя. Часу маємо обмаль, і тому ми дуже швидко проводимо заняття з вогневої, фізичної та бойової підготовки. Не треба, щоб він був якимось там серйозним спортсменом. Саме головне – це бойовий дух та бажання захищати рідну землю. І у хлопців тоді виходить все, мабуть. Осматриваємо ствол на чистоту. Ствол чистий. Заряджаємо. На щелчка зарядив. Зарядив. До пострілу готов. Постріл! Це РПГ-7, ручний протитанковий гранатомет. Використовується для ураження легкоброньованих укріплень противника, живої сили, і у першу чергу це броньована і легкоброньована техніка. Поїхав удар, медленно поки. Блок, блок. Перехватили, зайшли. І своєю тяжестю. Все, нож випустив. Сім'я в мене тут, мати, сестра, брат. Рідні всі тут, тому і я тут. Виїхати їм не вдалося і вирішили залишитися вдома. Ну, тому я приїхав сюди, я приїхав з Польщі, я був на заробітках. Приїхав сюди захищати. Через два дні я вже зрозумів, що треба їхати, тому що не знаю, що тут далі буде. Отлично, отлично. Отлично. Розкрили турнікет. Оббили вокруг руки, закрепили его и крутим вороток для того, чтобы остановить кровотечение. Отдираем белое, там, где написано время, и зафиксировали. В тероборону я намагався потрапити 4 рази. Я живу за городом и не мог дозвониться или понять, куда я могу попасть, чтобы защитить свою страну. Когда я только узнал, это было 10 марта, мое день рождения, мне позвонили, сказали, есть возможность попасть в тероборону. И я пешком добрался до города Харьков, с пригорода, в военкомат, и дальнейшая моя судьба, что я оказался здесь. Захищаю в першу чергу своих близких, свою матір, батько, брат, теж знаходиться на захисті України. И одним движением на себя загрузили, оружие его взяли, закинули ему за спину, в случае чего, чтобы мы могли прикрываться его оружием. Схватили и тащили. Правильно. Поехали. Отлично. Кто ту позицию занял?